Україну, ведучи Донецької області. Я прошу до слова теж Я буду дуже коротко. Перед тим, як вас запросити переглянути нашу експозицію, хочу маленький штришочок зробити. Окрім того, що ми були в Ісапенці, веселе кладовище, поруч є село, називається Ременці. Це село, де збереглася українська громада, де є ліцей, вивчають українську мову, де також зберігають традиції українські. І звідки пані Леонора, завдяки якої була є можливість, щоб ми всі познайомилися з цим чудовим краєм. І в знак вдячності за цю можливість, яку надав від учасників планеру для пани Леонори, маю такий собі сподіваюся.